Як юрист і правозахисник, я маю право, як громадський активіст, казати речі, які нікому не подобаються. Правда звільняє. От. Да, до речі, я згодний з висловами, які були в одному із закладів. Труд звільняє. Все-таки звільняє. От. Всі знають, про що я. От тому правда звільняє. Тому не надійтеся, що після закінчення всіх цих подій Україна буде процвітати. Ніфіга подобного. От і все. Тому підписуйтесь на це відео, робіть лайки, репости, коменти на цей канал. Продвигайте відео цього каналу в топ-тренди Ютубу. Зробимо їх всіх разом.